Я Івана Дрича знав, давненько знав його. Я працював на Всесвітній службі Радіо Україна, автором і ведучим радіожурналу «Україна літературна». Я його раз запросив разом із академіком Миколою Жилинським, а потім окремо його запрошував. І у мене передача була «Це на іномовлення» на 64 країни світу. Ми працювали на короткій хвилі. От, ну і один раз, коли я його запросив до студії, він на знак вдячності подарував мені книжку «Противні строфи» і підписав: «Спасибі славному Шульзі, що меч тримає при межі, нехай снага його меча завжди підтримує Драча». Ну, а останній раз я десь, напевно, місяців 8 чи 10, десь так, ми зустрічалися у бібліотеці імені Костянтина Симонова. Там виступ Драча була, безпосередньо я сидів біля нього. Гарна така зустріч була з учнями. Оце останній раз я його бачив. Я вважаю, що це знакова постать. Він герой України, лауреат Шевченківської премії, він громадський діяч. І справді він користувався великим авторитетом і пухом йому земля.